Вони завжди там, де найцікавіші події. Вони слідкують, аби інформація була корисною та доступною. Сьогодні своє професійне свято відзначають журналісти. Тому ми поцікавимося у містян, що саме знають вони про цю професію. Нам потребує зусиль, потребує точного добору інформації. От. Ну, в принципі, все. Я думаю, що це дуже цікава робота. Люди проводять час, спілкуючись з якимись новими, цікавими людьми. Думаю, що це цікаво. Добре. Але й відповідально, тому що журналісти доносять інформацію до загалу, тобто вони несуть відповідальність за те, що вони говорять. Отруєння дітей, вбивства та проблемні будівництва. З таких новин починається чи не кожен ранок нашої колеги Оксани Чушкіної. У нашому колективі вона завжди на передовій резонансних подій. На особисте життя часу залишається мало. В житті я зовсім інша, не така, як в кадрі, не така, як в студії. Я насправді дуже люблю людей, дуже співчуваю людям, дуже люблю тварин. Журналістка додає, висвітлює багато негативних моментів, аби наші глядачі не втрапили у такі ж негаразди. Та мріє знімати більше позитивних сюжетів. Я би дуже хотіла, аби от ми дожилися до того, щоб журналістів не було приводів знімати погані сюжети, проводити журналістські розслідування. Щоб журналістів були приводи лише для того, аби когось хвалити і показувати, як добре, як прекрасно, як чудово в цьому світі жити. Вікторія Спринчак вже добре знайома нашим глядачам. Вона – обличчя головних новин Хмельниччини. За кілька хвилин до прямого ефіру Віка заходить до студії та починає вчитуватися у новини, які готував цілий штаб журналістів. Вікторія частенько і сама виїжджає на зйомки матеріалу, зокрема у столицю на сесії Верховної Ради України. Часом цікаво поспілкуватися з депутатами, подивитися, як вони там працюють. Ну, я не скажу, що там, в принципі, щось відрізняється від нашої обласної ради, просто масштаби трошечки більші, там більш такий інтер'єр дещо такий вишуканіший. Та є у її житті і зовсім інша сторона медалі – війна. З 2014 року, за два роки так активно, так, я об'їздила і Донецьку, і Луганську область, якщо це Донецька область, це і Приморський напрямок, і Широкіно, різне було насправді. Знаєш, спочатку було важко адаптуватися, тому що ти приїжджаєш туди, там зовсім інше життя, все інакше. А потім ти приїжджаєш, вертаєшся, повертаєшся сюди, а тут мирне життя, тут молодь відпочиває, сидить в кафешках, ходить до клубу. Віталій Підгайчук своє особисте життя тримає у таємниці, а от про роботу думає навіть у вісні. Ти можеш спати, думати про це, ти можеш прокидатися якоюсь ідеєю, ти можеш щось придумувати просто там, коли ти навіть не здогадуєшся, що там їсиш, і ти вже про це думаєш, і ти якось складаєш ці всі пазли докупи, і потім намагаєшся це якось показати або в прямому ефірі розповісти якимось підходом, або все ж таки сюжетному. На нашому телеканалі Віталій знімає гостро соціальні сюжети, частенько на власний телефон. Йому якось вдається бути усюду і одразу. А ще він завжди усміхнений, бо готується до ранкового шоу «Ранок на сніданок». Тож у ньому вживаються два образи – громадського активіста та шоумена. Специфіка в тому, що ти завжди маєш бути зранку вже усміхнений, не запухший, гарно виглядати, з позитивом і інформаційно та емоційно наповнювати ранок наших глядачів. Оксана Медведєва, Роман Судаков, Сергій Криштопа. Підсумки тижня.